За нецензурні слова і лайку в громадських місцях, ймовірно, доведеться платити більше. Законопроект, який передбачає ріст штрафів за матюки, у Верховній Раді запропонував нардеп від комуністичної партії Олександр Зубчевський. Вилаявшись за новими нормами, вам доведеться заплатити від 510 до 850 гривень. Лайка в громадських місцях адміністративним кодексом розцінюється як дрібне хуліганство. Проте далеко не всі громадяни знають, що за гострі словечка в Україні сьогодні карають. Не чули, не знаю. Ні. Зате в нас в школі карається штрафами. 5 гривень за одне слово погане. Так. Директор вів. Яка школа? Шоста школа. Може бути навіть і арешт до 15 діб за нецензурну лайку в громадському місці. Особливо, якщо в нетверезому стані. Отака. Вся біда в тому, що не всі про це знають. І молоді люди особливо виражаються нецензурними словами в громадських місцях, роблять їм зауваження. Ну, це залежить від рівня кожного виховання, як він вдома виховується, як він виховувався в школі, виховується. Чим це карається? Та в Україні нічим це не карається, на мою думку. Ну, варто з цим боротися. Законні підстави, думаю, до цього є. Не знаю, яким чином це виконується на місцях. Тим більше цього немає в нас, в Тернополі. За діючими нормами адмінкодексу, сьогодні штраф за лайку на вулиці, в закладах харчування, стадіонах і навіть в під'їзді будинку становить від 51 до 119 гривень. Можуть присудити виправні роботи або навіть арештувати на 15 діб. Але, як зазначають в обласному управлінні міліції, найчастіше за матюки відправляють на громадські роботи. Навіть та 51 гривня чи ті 119 гривень накладеного штрафу, то вже є суттєвими для сімейного бюджету. Механізм застосування громадських робіт, ну, себе виправдовує, тому що всі йдуть там додому з роботи, так, а ти після своєї роботи метеш в селі, от воно трохи і присоромить його і дасть в подальшому. Те, що ми і бачимо, що нас, слава Богу, небагато осіб вчиняє повторні порушення. Коментувати законопроект, який ще не прийняли, наголошує Олександр Розпутній, рано. Але як громадянин вважає, що збільшення штрафів навряд чи змусить любителів лайки замовкнути. Треба дивитися те, що ми пропагандуємо, те, що яка інформаційна політика, от, і який рівень виховання. Профілактична робота з тими самими дітьми, стимулювати їх менше вживати ту саму нецензурну лексику, робити якусь соціальну рекламу з цього приводу, що це не модно, не актуально і не є добре. А підняття штрафів, ну, одним підняттям штрафів щось суттєво змінити, воно не зміниться, на моє бачення. Як повідомили в міліції, порушників, які лаються на Тернопільщині, чи не найменше з усіх областей України. А отже, хвилюватися, що зміни до адмінкодексу розорять наших мешканців, не варто.